Одна дівчинка серед хлопців, проте тренується на рівні з ними. Анна Марія вже юна чемпіонка області та України з карате. Разом з родиною переїхала до Мукачева з Запоріжжя. До зали дівчинку привела мама. Каже, це була мрія її батька, який загинув, захищаючи Україну від ворога. Це була, як то кажуть, остання воля чоловіка, який загинув на війні. Чомусь він настояв, він сказав, що я її трошки тренував. Я хочу, щоб вона була сильною, мужньою дівчинкою і могла себе захищати. Ну, це таке його було бажання. Я питала, чому саме карате. Я так бачу, казав він. А як тепер вона розповідає мені, що він завжди їй казав, що ти чемпіон. Тому ми папині надії таки підтвердили. Дівчинка тренується наполегливо, має силу волі та дуже відповідальна, зазначає тренер Юрій Русин. Вона має великий потенціал стати не тільки призеркою обласних, але і поїхати і на відомі турніри Європи, світу і такого. Перші змагання її були, це в Ужгороді ще навесні. Оце її перші змагання були. От я попросив маму Наталю, щоб вона дала можливість спробувати своїй дочці себе на змаганнях. Хоча вона ще маленька, проте вміє концентруватися та вправно йти до мети. Для мене було дуже великим здивуванням, як вона себе показала, і в неї суперниця там в цьому, як і в фінальному її поєдинку, була така, видно, що досвідченіша, але Анна не давала ні кроку назад, тільки йшла вперед, і за счет оцього упорства, старання вона і здобула перемогу. Анна Марія розповідає, що спорт та тренування – улюблена частина її дня. Тому після школи мчить до зали, одягає кімоно та розпочинає розминку. Я люблю в залі робити усі речі – тренуватися, робити всі вправи. Хочу стати чемпіоном. Я все одно кажу, що я серед них, тому я здаюсь, я не здаюсь і все одно кажу, я як вони, я теж працюю. Пані Наталя вражена, що її донечці до душі змагання та такі важкі силові навантаження. Каже, і не сподівалася, що так швидко будуть результати. Дуже короткий час. Так, 9 місяців, але вже через півтора місяця після походу Юра сказав, що вона готова. Я кажу, ну не, це не може бути такого. І перші наші змагання були в Ужгороді, все українські, і вона зайняла 3-е місце одразу. Анна Марія тренується близько року, та за такий короткий проміжок часу вже досягла гідних результатів. Наш день складається, ми спершу побіжали по кругу, потім віджалися, зробили присідання, преса 25, потім ми можемо ще зробити ноги в різні сторони, підняти ноги, отак. Мені на жодних змаганнях не було страшно, бо я знаю, якщо мені страшно, то я все одно поборю свій страх і виберу якесь місце. У мене була одна суперниця дуже сильна, я з нею завжди б'юся. Окрім карате, юна чемпіонка займається танцями, грає на фортепіано та гарно вчиться. Каже, що саме такою хотів бачити її тато. Я відвідую фортепіано, я відвідую танці, співаю. Я знаходжу час, що в мене кожен день є якесь заняття, щоб я могла це робити. А ще Анна Марія – волонтерка. Разом з мамою допомагає захисникам. Я маленький волонтер, бо я допомагаю мамі волонтерити. Складаю для воєнних посилку, ліки. Від цієї душі, бо військові потребують допомоги. І ще є волонтером моя собака, вона нам теж допомагає. Джесіка. Вона маленька, вона дівчинка. Чорно-біла. Вона мені допомагає, що береть, допомагає нам, показує, що треба ще взяти. Вона завжди знає, що треба взяти. Дівчинка каже, що завжди налаштована на перемогу. Перед боєм має свою особливу традицію. Її оберегом є шеврон батька, і всі свої перемоги присвячує йому. Мотивує, бо я знаю, що якщо я перемогла, значить я якась чемпіонка. Мені все одно, яке у мене місце, я все одно себе вважаю героєм.
крім спорту, тут найважливіше робити те, що Юра скажуть, і робити чітко і злагоджено, бо тут один за всіх і всі за одного. Ще ліплю із глини. І мені подобається дуже карате, бо там я можу працювати і виплескувати свою енергію, яка в мене залишилась за весь день. Тренер каже, Анна Марія має у собі всі якості справжнього лідера. Вона старанна, наполеглива, вміє слухати та повністю віддається справі, якою займається. Я бачу її любов до цього спорту. Як вона вчить на ці тренування, вона їх не хоче пропускати. Для неї, можливо, там якісь додаткові, вона ради тренування буде мамі казати, що я хочу пропустити то, але має бути, але я хочу йти на тренування. Вона дуже любить цей спорт. Повагу до старших і дисципліну. Це саме головне, яке має бути у спорті. Тому що дехто думає, що хтось займається бойовим видом спорту, то все, він там на вулиці, він там все, самий сильний і стає розбишакою. А це я стараюсь не допускати. Я з самих початків вивчаю їх, що ви маєте поважати любу людину. Дівчинка має мрії та цілі, які прагне досягнути у спорті та впевнено крокує до них. Зараз призерка готується до нових змагань та прагне зробити все, аби на її стіні вже зовсім скоро з'явилася нова медаль. Та каже, що головне для неї не перемоги на рингу, а перемога у війні, за яку так боровся її тато.